добрий вечір всім дорослим і малюкам. Ми прекрасно знаємо, що малюки часом бувають мудрішими за поважних дорослих, а поважні дорослі іноді поводять себе як малюки. Сьогодні ми з вами відправимося у далеку країну фей. Чи існує вона насправді? Звісно, існує. Десь там, за межами нашої уяви і фантазії. Часто кажуть дорослі своїм маленьким діткам: «Не ходи туди, не ходи сюди», а чому – не пояснюють. Сьогодні саме про це і буде наша історія. Казки з країни фей. Допитлива зимова фея. В самісінькому серці дрімучого лісу було собі королівство. І жили там усі феї, що є на світі. Були поміж ними і ті чарівниці, що клопочуться порами року. Звалися вони Веснянка, Літуня, Осениця і Зимуня. І наглядали вони за тим, щоб усі пори року вчасно міняли одна одну. Якось гуляла Зимуня у лісі, та й не щулася, як заблукала. Коли вже стало смеркати, вилізла вона на дуба, щоб кинути оком на довколишню місцевість. Дивиться, аж посеред лісу височить гора, а на самісінькому шпилі стоїть старезний замок, і на головній вежі блимає світельце. «Тиба», – каже собі фея, – «і хто ж це там живе? Треба глянути». Дісталася до замку, аж там відчинене вікно. Глянула вона та й бачить, лежить на столі пригарне тістечко, а пахне як, тихенько каже собі Зимуня, соницями чи що. Залізла вона до кімнати, паличку свою поклала коло тарілки і давай маламурити те тістечко. Та на силу відкусила шматочок, аж бум, і на тарілку опустилася шкляна клітка. І її паличка залишилася на столі, а без неї, самі знаєте, фея мов без рук. «Га-га-га-га!» – зареготав людожер, заходячи до кімнати. «Оце здобич! Феї я ще ніколи не ловив!» Перелякалася Зимуня та й сховалася за тістечком. Вхопив її людожер та й заніс до кімнати, де вже стояло чимало таких кліток. Сиділи там і пташки, і білочки, і зайчики, і усі були такі сумні-сумні. Поклав людожер чарівну паличку на комені, а Зимуню взяв і вкинув у клітку, де вже сиділа мишка. «І як мені вилізти оце звідси?» – заплакала фея, обнявши ту мишку. А Веснянка все те бачила. Того вечора пішла вона за сестрою на зирці, щоб уберегти її від лиха. Дужий і лихий був той людожер, то вона вирішила погукати сестер та ще й королеву фей попросити, щоб допомогла. Летить лісом, а довкруги уже бурульки крижані висять, адже після ув'язнення Зимуні порушилися пори року. «Біжимо, мерщій!» – каже королева, вислухавши Веснянку. Прилетіли феї з королевою до замку, а там уже сніг іде, та такий рясний і лопатий. «Зараз ми розіб'ємо цю клітку!» – каже королева. «Зимуню, сховайся за тістечком!» Націлили феї свої палички на ту в'язницю, спалахнуло щось, неначе тисячі зір засвітилися, і клітка розлетілася на друзки. А Зимуня вхопила свою паличку і допомогла феям визволити з кліток пташок і звірят. «Ой, ми на волі!» – заволали вони. «Тихо, я чую кроки!» «Це людожер!» – охнула Зимуня. «Тримайся!» – каже королева. Та й виголосила заклинання.
замерзай назавжди і до нас не йди!» Не встиг людожер і второпати, що це з ним коїться, як обернувся крижаною статуєю та так лишився там стояти навік. Радісно загукали всі, і птахи, і звірята, і феї, та й ну ж бо дякувати королеві, що звільнила їх від того чудовиська. Як вийшли вони з того замку, Зимуні махнула паличкою, і така хуртовина знялася, що засипало снігом і замок увесь, і навіть головну вежу. Став шпиль тієї гори білим-білим, та таким і лишився назавжди. «Добре ти вчинила, – каже їй королева, – тепер ніхто вже сюди не заблукає». «Ваша величносте!» – засоромлено пробурмотіла Зимуня. «Таке більше не повториться. Ніколи, ніколи не ходитиму я далеко в ліс». І в чарівному королівстві усе знову стало, як воно і мало бути. Сніг розтанув, і знову настало літечко. Зимуня, як і раніше, гуляла лісами та гаями, але ніколи не заходила далеко. І тільки деколи зиркала вона вдалину, де іскрилися на сонці вічні сніги на тій горі, де стояв людожерів замок. Ніколи більше не буде вона така допитлива. Не знаю, кому і як, а мені дуже подобаються історії і казки, в яких все закінчується добром. І зрозуміло, що наступна історія буде прекрасною, адже попередня зробила всіх трішечки мудрішими. Мої мудрі, маленькі і дорослі, я бажаю вам добрих вірних друзів поруч. І бажаю вам доброї і казкової ночі. На добраніч!